У найпрохолоднішому приміщенні школи встановлений датчик. Як тільки температура повітря падає до плюс 18, він спрацьовує автоматично. За допомогою ось такого теплового насоса можна нагріти до 200 квадратних метрів. Енергією землі у 18-й школі нагрівають повітря і воду вже третій рік. Ця система працює на основі зондів, які у нас 20 скважиних пробурені за будівлею за цією. Вони між собою з'єднані. Туди залито 3400 літрів теплоносія. Цей теплоносій опускається в скважину на глибину 60-70 метрів. Тепер до холодів школа готова. Температура тут коливається від 18 до 21 градуса вище нуля. В школі так тепленько, гріють батареї, тепло. Над питанням, як зекономити на теплоенергії, в Україні працюють давно. Над створенням от такого теплового насоса компанія-виробник працювала 5 років. Щоб вітчизняний продукт не поступався закордонним, досвід переймали в спеціалістів з Польщі, Німеччини, Швеції та країн Балтії. Він може дати все, що необхідно для биту, для життя, опалення, кондиціювання, гарячу воду. 4,5 рази економніше, ніж електрокотел. 2,5 рази економніше на сьогоднішній день, економніше, ніж газ. Більшою популярністю користуються регулятори тепла. За 5 років в Україні їх встановили більше тисячі. У поліклініці міста Вишневе такі регулятори працюють близько місяця. Результатами лікарі задоволені. Нам було дуже жарко, коли на вулиці було плюсова температура, опалення вже включили, а температура була 15-17 градусів. Зараз нам комфортно. На цьому зупинятись не збираються. Спільно з ЄС, Європейським інвестиційним банком та МВФ український уряд працює над впровадженням в державі альтернативних видів палива. Ми тісно співпрацюємо із українськими муніципалітетами у сфері енергетики. Зараз у нас багато проєктів, зокрема з використання пелетів, бойлерів та ресурсу стічних вод. Обговорювали цьогоріч інновації в централізованій системі опалення. На науковому форумі, присвяченому цій тематиці, ділились позитивним досвідом впровадження таких систем, визначали проблеми та шляхи їх вирішення. За круглим столом зібрались представники країн Європи та Азії. У нас в Грузії существувало теплоснабження центральне, то воно було во время гражданской войны разворовано. Но мы сегодня хотим восстановить это теплоснабжение. Саме за такою системою майбутнє теплопостачання більшості країн світу, переконують спеціалісти. Проте радять, як опалювати домівки своїх жителів, уряди кожної з держав мають визначити самостійно, відповідно до природних можливостей країни. Наталя Гончарова, Інна Неротик, Дмитро Дємішев та Микола Лебедєв, 5 канал.